讲到这中东战火特别满一个月啊，也若超过4年咯。战争到达也是未结束。乌克兰总统泽伦斯基接受路透社专访的时阵，伊就表示，中东局势有去影响到美国总统川目前的优先选项，所以川要甲这乌克兰施压，爱乌克兰呢，甲乌东地区啊，就是这顿巴斯地区挂互罗西亚，才会当换到美国所讲的安全保障。这场二战了后，欧洲上血腥的冲突已经拍4年啊。乌克兰总统泽伦斯基25甲路透社讲，美国讲会提供乌克兰和平协议了后的安全保障，不过条件是支付就要甲乌东顿巴斯地区挂入予罗西亚。Американці готові на те, щоб фіналізувати ці гарантії на високому рівні, коли Україна буде готова вийти з Донбасу. На мій погляд, атмосфера, побудована російською стороною, в діалозі з американською стороною. 泽伦斯基警告，thiết置顿巴斯丢是牛子防线，嘛是错误，而且无道德，更加会危害欧洲的安全。 Я ж не коробка цукерок, так і не автомобіль, щоб подобатись або не подобатись тій чи іншій людині. Важливо, щоб я підходив нашому народу і виконував свої обов'язки. Тому я вважаю, що вихід зі Сходу нашої держави – це високий ризик для України, для Європи. І в кінці кінців невдалий мир – це великі ризики для Трампа і його команди. 泽伦斯基讲，受到美伊冲突影响，本来交付数量就比乌克兰需求较少的爱国者飞弹，怎么也拄到供应中断的危机。不过乌克兰会继续反击罗西亚每一遍的打击。伊也讲，罗西亚正利用伊朗对美国进行勒索。 У мене є довідки нашої розвідки. Росія це робить і каже, я не буду Ірану передавати розвіддані, якщо Америка припинить передавати розвіддані Україні. Чи це не шантаж? Безумовно. 公司新闻网络媒编辑。